Першим розписом Любові Паранюк був Петриківський. Майстриня говорить, Миколаївщина тривалий час не мала свого розпису, який би відрізнявся від інших регіонів. Тому вирішила займатися таврійським розписом та популяризувати його. Таврійський розпис, він тим і особливий. Він у себе включає більшість елементів морської тематики, те, що присутнє тільки для нас. Тут багато берегової символіки, такої як маячки, матула, парусники. І також відображає фауну і флору нашого краю. Майстриня розповідає, до рукоділля привчали з дитинства, тож шукала ті види мистецтв, якими могла б виразити себе. Росла серед трав на лімані, бігала по стежкам, ми купалися в морі. І тому з дитинства я полюбила цей край всім душою і серцем. І мені хотілося передавати в своїх роботах якраз таки оцю любов і це захоплення. І тому я шукала ті види мистецтва, які я могла б себе виразити. В експозиції близько 60 робіт – таврійський та петриківський розпис, соломоплетіння тощо. Виставку організовано обласним центром народної творчості в рамках проєкту «Етносвітлиця». І вже після цієї виставки багато у нас майстер-класів запланованих саме для популяризації цього таврійського розпису. І тому вже сьогодні у нас виникає ідея, і оскільки у нас немає миколаївської писанки авторської, щоб вже зробити миколаївську писанку саме на таврійському розписі. Я думаю, що таврійський розпис треба вже достиг того рівня, що ми вже будемо виходити на Міністерство культури і вже популяризувати його на проєкті ЮНЕСКО. За словами директорки обласного центру народної творчості Наталії Баштової, творчість Любові Паранюк унікальна для Миколаївщини. Побачити виставку та взяти участь у майстер-класах з таврійського розпису можуть всі охочі до 26 квітня, попередньо записавшись. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.